всім. Добрий вечір. Все нормально у вас? Настрій нормальний? Друзі, я хочу сказати дуже просту річ. Я працюю на посаді міського голови виключно з однієї причини. Я люблю Чернігів. Друге, друзі, я хочу сказати, що ми зможемо щось зробити в місті Чернігові. Я зможу виконати свою обіцянку. Я коли йшов на вибори, обіцяв змінити життя в Чернігові, обіцяв змінити Чернігів. І ми зможемо це зробити тільки разом з кожним із вас. Я вас прошу, допомагайте мені, кожен з вас. І у нас в Чернігові буде Європа. І поляки будуть їздити сюди працювати. Поляки, не ми туди. Я вас люблю. Я вас вітаю святом. Я навіть з приводу Дня Чернігова одягнув цей модний піджак літим. Святом усіх добра, здоров'я, любові, натхнення і впевненості в нашому завтрашньому дні, який ми зможемо зробити тільки спільно. Святом! Друзі, і ще маленький нюанс я хочу сказати. Я така сама людина жива, як і ви, як і кожен із вас. У мене є емоції, у мене є улюблені, які, знаєте, речі, і в мене є улюблені групи. І я вже трошки, знаєте, так, не зовсім молодий. І в мене із студентських, можливо, там десь 30-35 років, коли мені було, в мене є улюблена група «Ляпис Трубецьку». Я мав таку людську сладкість, я хочу цю групу, вона зараз називається «Ляпис 98», і її соліст Сергій Михайлов. Я хочу, щоб він на честь Дня міста Чернігова виступив перед вами, і хочу, щоб кожен з вас отримав задоволення. Святом всіх!